Кілька років тому одеський винахідник Володимир Усов створив стартап. Разом з колегами він почав друкувати на 3D-принтері найпростіші речі – керамічні вироби та різні деталі. А сьогодні Усов та його колеги готуються здивувати світ. Вони навчилися друкувати людські кістки. У принтер заливають спеціальну біосуміш та скріплювач, а як макет використовують 3D-скан кістки. Імплант друкується протягом кількох годин і нічим не відрізняється від природного зразка. Бо біоматеріал, який розробили одесити, людський організм сприймає наче власний, і кістки краще приживаються. Винахідникам вдалося залучити інвестиції на 2 мільйони доларів та зацікавити НАСА. Сучасні технології – це круто!